Гори будівельного сміття, побиті дахи та вибиті вікна. Такий вигляд має вулиця Багірова в місті Ірпінь, що поблизу Києва. На початку повномасштабного вторгнення тут ішли бої. Росіяни вчиняли численні злочини проти мирного населення. Ірпінці й досі не можуть уговтатися від тих подій. Вікна були побиті, ну майже всі, там одне вікно було ціле. Фасад будинку теж. Надія каже, відновити вікна власним коштом їй не по кишені. Взять пенсіонерів, то це взагалі не підйомно якби для нас. А так дуже дякуємо всім. До будинків, що постраждали від обстрілів, майстри заносять нові віконні рами. Хлопці, яка адреса у нас? Все, 13:15, поїхали. Сьогодні ми розпочинаємо, даємо старт встановленню вікон по всьому Ірпеню. Ми хочемо разом з Міжнародним фондом «Джем» та з міською радою встановити всім жителям Ірпеня всім вікна, у кого є необхідність. Це йдеться мова про 141 будинок, багатоквартирний будинок, 268 приватних будинків, також заклади освіти. Встановлювати нові вікна посадовці обіцяють у квартирах жителів не лише в Ірпені. Також ми з Міжнародним фондом «Джем» і з Баффетом домовились про встановлення вікон по всьому Гостомелю, Вишгород, а також Бучанському району після обстрілів, які були в травні та в червні. Це 131 квартира без вікон. Ми також з фондом «Джем» встановлюємо ці вікна. Організація здійснює місії по всьому світу, одна з яких для України в зв'язку з війною. Ми з перших днів відреагували, фонд відреагував на події і вже вдалося досягти дуже потужних результатів. Благодійники з різних куточків світу витрачають на допомогу Україні чималі гроші. Цей проєкт – не виключення. В Київщині у нас є домовленість про об'єм вікон на суму еквівалентну 1 мільйон доларів. Але ми подивимося, чи цього об'єму вистачить, щоб закрити всі питання, які на сьогоднішній день є у області. І ці всі програми не були би можливі без участі пана Говарда Баффета, який зголосився профінансувати віконну програму. Тим часом майстри вже розвантажили всі рами, які планували сьогодні. Переходять до монтажу. Віконна програма має широку географію, наголошують посадовці. Вікна вже встановлюють не тільки на Київщині, а й у пошкоджених будинках Миколаївської, Запорізької та Харківської областей. Юлія Жуховська, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.